П'ятниця, 4 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ми розпочинаємо. Спека у Миколаєві посилюється. Стовпчики термометрів показують найвищі показники за останні 25 років. Про це констатують синоптики. Як рятуються миколаївці від спеки та як захистити свій організм від небезпечного сонця, знають наші кореспонденти. Попри неймовірну спеку, наша знімальна група вирушає на центральну вулицю Миколаєва. Зазвичай тут збирається багато містян. Отже, дізнаємось, як вони рятуються від сонячних променів та чи знають, як впливає коливання температури на людський організм. Гуляємо тихо в парки, в тіньочки, у фонтана. Так і списаємося. І люрики. Лежимо на дивані вдома під кондиціонерами. А ось на вулиці. А ось на вулиці ми не виходимо на вулицю в таку спеку. Я живу ближе к водичці, рядом, поэтому все равно не помогає. По-моєму, зараз без кондиціонера, якого я, в общем-то, не люблю, не обойтись. Звісно, впливає, безусловно. Безусловно, страждає здоров'я, безусловно, страждає сердечно-сосудистая система. І общее состояние людей. Це, безусловно, ненормально для нашої полоси. Також ми запитали у вуличних продавців, чи збільшилась кількість клієнтів в період спеки та що найчастіше купують миколаївці. Дуже велика кількість людей, десь близько 500, напевно, за день. Пиво, морозиво та вода. Це завжди лимонад ще теж. Много. Завжди приходять, беруть морожене. Кстати, жара не действует, беруть часто кофе. Чаще навіть, ніж холодні напитки. Тож, як захистити себе від сонячного удару? За порадою звернулись до лікаря Миколаївської клінічної лікарні Петра Зайцева. Він розповідає, у таку спеку ні в якому разі не можна вживати алкоголь та гарячі напої, особливо каву. І потрібно виходити обов'язково з головним убором. І потрібно пам'ятати, що і діти нуждаються в цьому, особливо, вони підвержені теж цьому. Нужно не забывать, что высокая температура влечет за собой нарушение водно-солевого обмена в организме, что влечет за собой, собственно говоря, вот эти грозные последствия. Синоптики зазначають, така погода для Миколаєва нормальна. Проте у суботу та неділю температура підвищиться до 40-41 градусів тепла. Таку температуру востаннє фіксували понад 25 років тому. Найближчими днями ми очікуємо, що температурний фон підвищиться. І от уже починаючи з 5 і 6 числа, тобто на вихідні, ми розраховуємо, що температура, особливо денні, є ймовірність досягнення історичних значень. Під час літньої спеки у багатьох містах світу працюють водяні арки. Сьогодні перша освіжаюча конструкція з'явилася в Миколаєві завдяки співробітникам ДСНС. На Соборній перехожі тепер можуть не тільки знизити ризик отримання сонячного або теплового удару, а й просто покращити настрій, зіпсований втомою від міської задухи. Класна задумка, дуже добре допомагає в такий жаркий день освіжитися. Скоріше всього, по всій Соборній треба поставити. Одно мало буде. Народу багато. Я думаю, що це нам допоможе, тому що зараз жарко, літо, і ми так можемо, як сказати, покупатися, підійти і освіжитися одразу. Рамка підключена до пожежного гідранта і розпилює воду з кількох точок. Така собі тотальна інгаляція для всього організму. Це система охлаждення. В цьому році ми її поставили для високої жари. Поставили, щоб людям охлаждення було, щоб більш-менш прохладно було. Освіжитися у центрі Миколаєва можна з 10 ранку до 6 вечора. Працюватиме арка до 6 серпня включно. Євгенія Голубова, Олександр Пан, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Спекотна і зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні угрупування посилили обстріли українських позицій, при цьому використовують переважно стрілецьку зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На сході кількість обстрілів трохи зменшилась. Втім, вони яскраво свідчать, що повністю виконувати мінські домовленості ворог не збирається. Найбільш агресивні провокації бойовиків зафіксували на Донецькому напрямку. Тут ввечері ворог майже 2 години бив з гранатометів, великокаліберних кулеметів, озброєння БМП по українських захисниках на шахті «Бутівка». Також двічі під гранатометний вогонь потрапили наші опорні пункти на південних околицях Авдіївки та поблизу селища Луганське.
На Луганському напрямку ввечері злочинці застосовували стрілецьку зброю і гранатомети неподалік Новоолександрівки, Станиці Луганської та Новотошківського. На Луганському напрямку бойовики безпреривно тримають в напрузі українських воїнів, що стоять поблизу Нижнього. Нещодавно туди заїхала група снайперів та спеціалістів із застосування ПТРК. Як результат, переносний протитанковий ракетний комплекс «Фагот» влучив у наш КАМАЗ приблизно з 3000 метрів. Ситуація постійно напружена, постійно йдуть обстріли. Обстріли різного характеру. Днем обстріли более тяжелыми, СПГ, иногда минометы. Под вечер со стрелкового оружия. Тепловизоры спостерегаем продвижение. Небольшие группы ДРГ, задача их нам неизвестна, но, скорее всего, разведать местность и прощупать наши позиции, наши возможности. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 21 раз порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової, проте мирної тематики. Навчально-тренувальні заняття на березі моря та безпосередньо на воді. Як курсанти військової академії керують бойовими машинами, які ходять по воді та стрибають з парашутами, власне, у море. Дивіться далі. Стрибки з парашутом з вертольоту Мі-8 на воду та водіння бойових машин у морі. У курсантів Одеської військової академії тривають навчально-тренувальні заняття на морському узбережжі. Задіяні понад 100 чоловік особового складу з факультету підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ, військової розвідки та спеціального призначення. У нашій академії ми вже третій рік поспіль при підтримці військово-морських сил забезпечуємо проведення таких занять. Ви бачите, як все організовано, у нас без швидкісні катери, водолазні команди, тобто заходи безпеки виконуються в повному обсязі і забезпечують якісне проведення занять. Хвиля до 2 балів, швидкість машини на плаву понад 10 кілометрів на годину. Основний спосіб руху – водометний ручій. Попереду перешкоди, обмежений прохід та прохід між буями. Курсанти вчаться впевнено керувати бойовою машиною на воді. Що нам було незвично, це, в принципі, як себе машина поводить на плаву. Не складно було з собою впоратися, тому що це цікаво було. Стихія, одне було, що важко, що потрібно було розрахувати саме кут повороту, тому що потрібно було трішечки так подумати і попрацювати руками. У кожного курсанта за плечима вже понад 20 стрибків з парашутом. Але на воду вони приводнюються вперше. Складний етап повітряно-десантної підготовки вимагає від них чимало зусиль і професійних навичок. Увага зосереджується на діях парашутистів у повітрі, порядку виходу з парашутної системи після приводнення. Під час стрибків на воду це екстремальне відчуття, яке в свою чергу потребує підготовки особового складу, тому що ти під час приземлення на воду ти потрапляєш в різко в екстремальну ситуацію, і тобі треба мати дуже високі навички, щоб не розгубитися та виконати поставлене завдання. Такі заняття вкрай необхідні майбутнім офіцерам, адже практика тактичних навчань у Збройних силах показує, що подолання водних перешкод – важливий елемент злагодженості військ. Ні одне бригадне тактичне навчання не відбувається зараз без форсування водної перешкоди. Досвід АТО, який є, в тому числі показує, що було декілька випадків, коли підрозділам прийшлось форсувати водну перешкоду і в тому числі форсувати її вплав на машинах, які плавають. Загалом, згідно з програмою підготовки, протягом навчального періоду курсанти мають у своєму активі до 40 стрибків з парашутом та понад 90 кілометрів практичних відпрацювань на бойових машинах. В Україні набув чинності закон про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Відтепер подібні дії каратимуться великими штрафами або навіть обмеженням волі. Відповідно до прийнятого закону, під жорстоким поводженням слід розуміти знущання над тваринами, в тому числі бездомними, що спричинило муки, що завдало їм фізичні страждання, тілесні ушкодження, каліцтва або призвели до загибелі. Також мова йде про цькування одна на одну і на інших тварин і про порушення правил їх утримування. Побої та знущання каратимуться штрафом від 3400 до 5100 гривень з конфіскацією тварини, якщо її життю є загроза.
У випадку повторення жорстоких дій сума грошового покарання збільшиться до 8500 гривень. Якщо поліція кваліфікує подібні дії за статтею Кримінального кодексу, то обвинуваченому загрожуватиме позбавлення волі строком від 6 місяців до 3 років. За знущання або вбивство тварини з особливою жорстокістю чи за подібні дії, вчинені у присутності неповнолітніх, ув'язнення терміном від 5 до 8 років. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І вже завтра, 5 серпня, на вулиці Соборній відбудеться екологічна акція «Розмалюй свою екосумку» для усіх активістів екологічного руху в Миколаєві. Початок о 17-й годині. Це фінальний етап проєкту «Екофрендлі», який раніше організовували у парку «Серце міста». На акції миколаївці зможуть власноруч створити свою екосумку з тканини найпростішої конструкції, що покликана замінити пластикові пакети. Головна мета заходу – популяризація екодружнього способу життя шляхом використання екосумки замість поліетиленових, кажуть організатори, активісти громадської організації «Центр розвитку туризму та збереження екології». Екології «Збережи світ». Тож у такий спосіб усім бажаючим зберегти природу пропонують долучитися до екологічного руху в Миколаєві. І наостанок новини культури – морські мотиви, мальовничі краєвиди, натюрморти. У миколаївському будинку художника відкрилась сезонна виставка «Літній салон». 18 живописців продемонстрували свої роботи, щоб показати, яким вони бачать літо. Гуаш, пастель, акварель, олія – на виставці представили 60 робіт, одна вирізняється з-поміж інших. У самому серці зал розмістили картину «Залізний порт». Її автор Олег Приходько. Він написав картину рік тому. Саме у 2016-му почались проблеми із зором, майже нічого не бачив. Проте любов до мистецтва виявилась сильнішою. У мене були серйозні проблеми зі зренням, півтора роки не писав. І от я виїхав в «Залізний порт» покупатися і написав практично... В потьмах холстик двойной, вот он висит в центре, железный порт. Я его сам еще плохо вижу, вы понимаете, как результаты я не знаю. И, честно говоря, что это была проба пера. Гостей на відкриття виставки завітало небагато. Борис Трофименко є частим відвідувачем будинку художника. Чоловік вірить, що саме мистецтво врятує світ. Каждое время имеет своего Сальвадора Дали, имеет своего Леонардо да Винчи, правда? И каждый художник по-своему интересен. Поэтому я хожу не для того, чтобы сказать, этот лучше, а для того, чтобы обменяться энергией. Виставка триватиме до 20 серпня. Кожен бажаючий має можливість насолодитись останніми літніми мотивами у галереї будинку художника на проспекті Центральному. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це були всі новини. Більше наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більше новин ви дізнаєтесь вже ввечері о 19:00. Тоді побачимось.